Благослови, блаженніший Владико. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, цар небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарбниця благ і життя подателю, прийди і селися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Звання високий і красуня, прийнявши славний, через науку страшеної мою злюбити благочестиву віру матері Твоєї. За неї радіючи мужньо постраждати, і прийняв благодать недуги зціляти, тому і наші недуги зціли, щоб ми похвалами почитали Твою пам'ять великомученику Пантелеймону. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти милосердний, що для нас народився з Діви, витерпів розп'яття і смертю смерть подолав, і як Бог появи воскресіння, не погорди тими, що їх ти створив рукою своєю. Покажи милостиве своє чоловіколюбство, прийми породицю, що тебе породила й молиться за нас. І спаси, спаси наш людей з невірених. Величаємо тебе, Хлебче святий Пантелеймоне, і що шануємо чесні твої страждання, що їх не витерпів за Христа. Нас охорона і сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Величаємо тебе, разоблече святий Пантелеймоне, і шануємо чесні твої страждання, що їх ти витерпів за Христа. Пролили кров їхню, немов воду. Величаємо тебе, страстотерпче святий Пантелеймоне, і шануємо чесні твої страждання, що їх ти витерпів за Христа. Пам'ять про праведника буде вічна, лихої правди він не лякається. Величаємо тебе, страстотерпче святий Пантелеймоне, і шануємо чесні твої страждання, що їх ти витерпів за Христа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо тебе, страстотерпче святий Пантелеймоне, і шануємо чесні твої страждання, що їх ти витерпів за Христа. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Будьмо уважні, щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. І духові твоєму. Від Йоанна Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що не ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: слуга не більше від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робити вам за моє ім'я не знають, бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали. Але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене, і отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, Він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися. Вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Слава тобі, Господи, слава тобі. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, достойний пане генерале, достойні наші гості, наші медичні працівники, панове офіцери, пані і панове, гості сьогоднішнього свята і сьогоднішнього торжества, члени і лауреати цього ордену святого Пантелеймона. Дозвольте мені найперше всіх вас щиро привітати тут, у нашому соборі Воскресіння Христового, тут у Києві, на Лівому березі. Це для нас є велика честь, великий привілей. Сьогодні, у день пам'яті святого цілителя, великомученика Пантелеймона, вітати вас. Сьогодні не тільки наша церква, наш Патріарший собор, наш Патріарший дім тут у Києві відкриває двері перед вами. Сьогодні уся Україна, українське суспільство відкриває двері свого серця до вас, медичних працівників, які своєю професійністю, своїм героїзмом, своєю людяністю і милосердям рятуєте людське життя в часі цієї жорстокої, нелюдяної війни. Ми шануємо лікаря, цілителя, мученика Пантелеймона як того, що зціляє. Властиво, християнське розуміння здоров'я є синонімом гармонії, цілісності тіла, душі і духа. Цю цілісність ми бачимо в Божому задумі як дівственність людини, яку щойно Господь Бог сотворив і вдихнув в неї віддих життя. Все, що потім сталося, гріх, хвороба, порушує цю цілісність, нищить цю гармонію. Єдиний цілитель душ і тілес наших є Він, наш Господь, Творець і Спаситель. Але цікаво, Він покликає людей, вас покликає, щоб бути Його руками зцілення у сьогоднішньому світі. Ми сьогодні за вас молимося. І та молитва є нічим іншим, як прикликанням, помазанням вас Духом Святим, щоб ваші руки були не тільки руками вчених, мудрих, відданих людей, але щоб ваші руки були теж руками Божими, щоб ви не тільки лікували при помочі лікарського мистецтва, але щоб ви теж у ваших руках були рукою Божою, яка торкає сьогодні ран України. Сьогодні є особливий день вдячності усім вам. Бо справді, сьогодні ви демонструєте просто вершини професійного героїзму і мужності. Сьогодні на медиків України з подивом дивиться цілий світ. Мабуть, сьогодні медичні працівники з цілого світу будуть у вас вчитися, вашого досвіду, у, можливо, таких трагедій, як має сьогодні Україна, не було ніде у світі. І ця трагедія, з одного боку, є викликом, а з іншого боку, нагодою навчитися, досвід здобути, а потім ним поділитися. Тому вам сьогодні дякує Україна. Але в тій молитві ми хочемо згадати про ваших колег, про тих медичних працівників, які сьогодні перебувають в російському полоні, в російському ув'язненні. Причому незаконно, тому що медичний працівник під час війни не є комбатантом. Відповідно до звичаїв і правил ведення війни, не мають права їх незаконно утримувати у російському полоні. Можливо, ви пригадуєте, що цього року на День Пасхи ми разом з нашими православними братами зробили заклик обміну всіх на всіх, але сконкретизувавши усіх жінок, усіх медичних працівників і усіх священнослужителів. Минулого року, коли Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій здійснила свій візит до Ватикану, ми особисто передали список полонених медичних працівників, зокрема героїв Маріуполя, в руки Святішого Отця. Цей список з 500 осіб ми сьогодні маємо не тільки як предмет перемовин, посередництв, а як список тих, за яких поіменно хочемо молитися. Щоб всі вони в один день повернулися до своїх рідних, близьких, повернулись до виконання своїх професійних обов'язків. Я вірю, що настане цей день, можливо, в день святого Пантелеймона, пане Василю, що ми всіх їх будемо вітати між нами, будемо їм дякувати і їх вшановувати. Але я хочу сьогодні згадати про тих наших медичних працівників, які перебувають на фронті, які зараз там рятують людське життя. Буквально вчора до моїх рук прийшла оця маленька книжечка. Це є щоденник війни військового лікаря, нашого парафіянина, звідси, з нашого Патріаршого собору, який є членом братерського товариства лицарів Колумба. Він був нашим київським лікарем-травматологом, а сьогодні він є капітан медичної служби 110-ї механізованої бригади, яка воювала і воює біля Авдіївки. Цей щоденник його називається «Уламки з-під Авдіївки. Замість казок сину». Ім'я цього вашого колеги є Олександр Гоменюк. Дозвольте мені зачитати одне маленьке свідчення його, бо я думаю, що це про нього, а теж і про вас. І це свідчення має почути Україна і світ. 23 березня минулого року він написав: «Смерть – химерна штука. У хлопчика одна невелика ранка в області ключиці. Але, повернувши тіло, бачу, як звідти потужним струменем лється кров. Замить під ним вже ціла калюжа, а кров далі лється, виблискуючи у світлі ліхтарів». Він пише: «Мені кажуть, не пропускай усе крізь себе. Але якщо почну абстрагуватися, боюся стати черствим і щось пропустити, бо мене не хвилюватиме робота. А якщо пропускати через себе все, боюсь потрапити на власні хребти безумства». Я думаю, що це слова про кожного з вас. Бо неможливо рятувати життя і не співчувати. Неможливо абстрагуватися. Але з іншого боку, Як розділити у всі глибини, в цю безмежність тої крові, яка, мабуть, хлинула з-під ключичної артерії чи вени? Сьогодні ми хочемо за цих тисячів лікарів, які рятують людське життя і є носіями людяності, милосердя. Там, де ворог сіє смерть, ми за вас і за них хочемо сьогодні молитися. Дякуємо вам за вашу працю, за вашу відданість. Ця молитва сьогодні за вас. Щоб ваші руки рятували ще багато-багато людського життя. Щоб ваше серце ніколи не зачерствіло, а ваш розум, ваше лікарське мистецтво відточувалося, ставало сильне, второпне, гостре, як криця. Але щоб рятувати, зціляти, давати надію. Нехай Господь Бог усім вам благословить. Бо разом з такими, як ви, ми можемо сказати, ми разом йдемо до перемоги. Дякуємо вам, молимося за вас, вітаємо вас з вашим професійним святом. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував слух своїх усіх лікарів та медичних працівників, а особливо тих, що на передовій, які своєю невтомною працею служать порятунку людського життя, і охоронив їх від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, і дарував їм здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимо, щоб зберегтися місто від цьому, і святому храму від цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжособної брані. І щоб він був милостивий і добропривітний, і добропомічний, благий, і людинолюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної, праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий, милостивим будь, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. О великий Христовий угоднику, преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш, і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш, і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком твоїм на людей, що стоять і до тебе моляться, благаючи цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосом моління до Його в божественній неприступної слави. Серцем скрушеним і духом смиренним тебе, заступника милосердного перед владикою і молитовника за нас грішних, закликаємо, бо ти отримав благодать від Господа недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося тобі і помочі твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб твоїм до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Премудрість звишених керовимів, і незрівняно славніших серафимів, що без утління Бога слово породило, слушно Богородицю тебе величає. Уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший владико, благослови. Молитвам пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого великомученика і цілителя Пантелеймона, якого сьогодні пам'ять торжественно звершуємо, і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і людинолюбний. Зараз, щоб усе те, що ми бажали, вам сталося, дозвольте вас окропити свяченою водою. Я попрошу владику Олександра прочитати молитву на освячення лікарів. А тоді ми вас окропимо свяченою водою, щоб Дух Святий вас помазав, щоб ваші руки справді стали свяченими руками лікаря, які не тільки лікують, але й зціляють рани України. Так, прошу, владику. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, божественний лікарю душі тіл наших, який у своєму земному житті виявляв особливу турботу до тих, хто страждає, і довірив своїм учням зцілення, вчини так, щоб всі лікарі та медики завжди були готовими зцілювати наших братів і сестер від їхніх хвороб, а особливо поранених у цій несправедливій загарбницькій війні. Нехай вони усвідомлюють цю велику місію, яка їм довірена Господом, щоб вони завжди намагалися бути знаряддям твоєї всемилосердної любові. Просвіти їхній розум, керуй їхніми руками, зроби серця їхні ревними і співчутливими. Бо ти є джерело зцілення, Боже наш, і тобі славу воссилаємо з єдинородним Сином Твоїм і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. почитаються і освячуються оці героїчні медичні працівники України. Силою і благодаттю Святого Духа і окропленці цієї свяченої води. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І благослови насліддя Твоє, перемоги, благодійного народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм оборони люд. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця, і Сина, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги, і благовірному народові та супротивників даруй, і Христом Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу праві, нам ти її осіни. Це наш святий Пантелеймон. І він не просто так, а тут і мощі є. Ваша святість, ваші високі преосвященства. Я надзвичайно радий, що ми почали цей день з молитви. Що ми почали цей день з відвідування нашого покровителя. Я впевнений, що Любомир Гузар війде в лик святих з часом і буде нас там підтримувати. Тому хочу від нас, від вас всіх подарувати цю ікону храмові, нашому патріаршому. І ми час від часу будемо приходити сюди молитися всі разом. А святий Пантелеймон сьогодні нам допомагає. Бачите, вже півдня ми майже провели. І ще дасть Бог закінчимо гарно. Тому дякую вам. Це є велика святиня. Владика Олександр мені пояснив походження. Знаєте, на Афонській горі є староукраїнський, староруський монастир, який посвячений на честь священномученикам Пантелеймона. Там зародилася ідея цього ордену, і тут є частичка його мощей, привезених з Афонської гори. І для нас, для нашої церкви, отримати з рук владики Олександра, пана Василя, це є великий символ, знаєте, це є символ єднання церков Володимирового хрещення. Це є знак того, що сьогодні всі діти України разом об'єднуються для того, щоб відстояти нашу свободу і нашу незалежність. А ми будемо перед цією іконою, перед мощами молитися за кожного з вас. Знаєте, я теж дякую Господу Богу, що в певний момент мого життя теж мене пов'язав із медичною професією. Я закінчив медичне училище, я є фельдшер по освіті. Навіть військовий фельдшер, я ще служив в радянській армії, знаєте. І тому ми з вами маємо якусь таку особливу, знаєте, внутрішню емпатію. Будьте певні, що тут у нашому соборі вдень і вночі кожного дня лунатиме молитва за медичних працівників. Велике вам спасибі і бажаю всім вам сьогодні дуже гарного, глибокого, духовного, професійного свята. Всім нам, бо ви з нами до кінця. Далі дійство починається, але зараз пару хвилин відпочиваємо, відпускаємо наших святих отців до нас, в наше товариство, і запрошуємо насолодитися нашими митцями, які прийшли зараз нас тут в цьому храмі привітати. Вам скажу, що це вперше в нашому Патріаршому центрі подібна подія відбувається. Ми справді відкриваємо двері новозбудованого комплексу для всіх вас і тішимося, що сьогодні такі достойні гості завітали до нашого дому. Навіть пані депутат є народної прийшла, бачите? Вітаю і дякую за присутність. Дякую. Дякую. До зустрічі. Уступайте місце дівчатам. Хто змучився? Видихаємо? Ні, дихаємо краще. Шановне товариство, за 5 хвилин ми продовжимо церемонію, урочисту церемонію Орден Святого Пантелеймона. Зараз маленька технічна пауза і ми продовжуємо. 5 хвилин.